служіння, і я вдячний Господу, що ми можемо провести це зібрання. Хто б міг подумати, що ще якщо рік назад узяти, ми проводили зібрання в сьогоднішній час, ми не знаємо за слідуюче зібрання, чи ми зможемо його провести. Але сьогоднішній вечір ми маємо цей час, і ми повинні дорожити ним і бути вдячними Господу, що ми можемо провести це зібрання. Якщо Бог дозволить, і все буде добре, ми готуємося до свят. Я бажаю, щоб кожен із нас своє серце приготували до того дня, до тих свят великих, які приходять у життя християнина і віруючої людини. На початок зібрання хотів би прочитати місце Слова Божого. Це в книзі «Буття» написано слова Якова для свого сина. В 49 розділі, з 26 і 25 вірші. В 26 вірші є таке слово, яке Яків сказав для Йосипа. «Благословення батька твого стали сильніші від благословення батьків моїх, аж до пожаданих висот віковічних». І 25-й вірш говорить так. «Просити від Бога свого Отця, і Він допоможе тобі, і проси всемогутнього, і Він благословить тебе благословенням небес, що на висоті». Ось таке благословіння через батька було для свого сина Йосипа. Сьогоднішній вечір також, я би хотів сказати, ми стоїмо перед Богом Авраама, Ісака і Якова. Бог не є Богом мертвих, але Він є Богом живих. І чому таке благословіння получив Йосип? Я думаю, кожен із нас, читаючи Слово Боже, розуміючи життя цього юнака, цього чоловіка Йосипа, пройшовши велике випробування в своєму житті, він залишився бути вірним своєму Богові. Тому хай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми із трепетом ходили перед нашим Господом, щоб ми пам'ятали, що Господь бачить кожного із нас, Він бачить наше серце, бачить наше життя, наше стремління, про що ми думаємо, куди ми стремимося. Хай Бог допоможе кожному із нас розуміти волю Божу в своєму житті, щоб Бог прославлявся через нас і в нас. А ми, вставши, попросимо Божого благословення на це служіння. Амінь. Хвала тобі, Господи. Слава тобі, хай буде, Господи Боже наш, алілуя, слава тобі, Господи. Хвала тобі, хай буде, Боже наш, алілуя, слава тобі, Господи Боже. Ми дякуємо тобі, Господи Боже, алілуя, слава тобі, Господи Боже. Хвала тобі, хай буде, Господи, хай буде, слава тобі, хай буде, прославлений, Господи Боже. Алілуя. Аллилуйя, слава тобі, Владико неба і землі, Боже всемогутній, я величаю ім'я Твоє велике. Я Тобі дякую за цей час, який Ти для нас подарував. Я дякую Тобі за це служіння, Господі Бог Святий. Ми просимо Твого благословення, щоб Ти це служіння благословив. Хай Твоє помазання буде на кожному, хто буде в цьому служінні участвувати. Ми нуждаємося, Господи, в тому, щоб Ти своє слово промовив для кожного серця. Допоможи нам, Господи, волю Твою розуміти і слідувати надалі за Тобою і бути вірними Тобі во всьому. Ім'я Твоє хай буде возвеличене повіки. Амінь. Що то за придивна в світі новина? Сына родила, Бога
Брати і сестри, скажемо слава Богу. Христос народився. Я маю привілегію ділитись Словом Божим і хотів би поділитись Словом з Євангелії Луки. Я прочитаю з першого розділу, з 13-го вірша, виборочно. А ангел до нього промовив: «Не бійся, Захарії, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлисавета сина породить тобі. Ти ж даси йому ймення Іван, і він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішиться». З 18-го вірша. «І промовив Захарій до ангела: "Із чого я пізнаю це? Я ж старий, і дружина моя вже похилого віку". А ангел прорік йому в відповідь: "Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв. Не йняв був усім словам моїм, які збудуться часу свого". Я хотів би назвати свою проповідь «Блага вістка колись і сьогодні». Підійшли ці свята, де ми згадуємо Різдво, і мені дуже приємно також бачити молодь сьогодні, яка буде служити. І це дуже радісні, приємні свята. Ми розуміємо, що добра новина, вона дійсно добра є, радісна, і вона є блага для всіх людей землі. І нам приємно згадувати ці події, хоча вони відбулись дуже давно, але нагадуючи кожен рік про ці події, ми згадуємо цей час, коли Бог почав здійснювати план нашого спасіння, коли на землю був посланий Ісус Христос для того, щоб виконати свою місію по спасінню людей. І коли ми також читаємо про кожного з дійових особ Різдва Христового, нам також є чого навчитися. Ми можемо дивитися на цих персонажів, як люди колись поступали, як реагували на ту вістку, яку ангел звіщав, як реагували на ті події, які відбувалися. І я думаю, що в цьому є дуже велика наука для нас. Я прочитав цей вірш, коли почав ангел Божий почав звіщати добру новину, і це почалося від Захарії. Пізніше цей самий ангел, він звіщав добру новину для Марії, пізніше пастухам. І ми бачимо, як люди по-різному реагували на цю добру новину. І з цього прочитаного тексту можна побачити, що добра новина – це не є просто, ну, як сьогодні кажуть, фан якийсь. Це не просто якась інформація, яку ми почули, і хтось може забуде, або хтось може ніяк не відреагувати. Це слово, яке було сказано до Захарії, не було просто таким, знаєте, як друзі зустрілися, хтось комусь розказав якусь новину, що нового сталося. І Захарія, хоча він був священником, і він мав чергу служити в храмі, тобто це дуже такого високого духовного рівня служитель, коли він побачив ангела, він проявив недовіру до нього, до тих слів, які сказав ангел. Подібно, як колись ослиця говорила до Валаама, і Валаам не міг зрозуміти, що робиться. І подібно Захарій, коли почув слова, які говорив ангел, який звіщав, який давав йому інструкцію, Захарій усумнився і якби не повністю прийняв це. Він почав якось оправдовувати, сказати, що він старий, і дружина його також похилого віку. Але ангел Гавриїл відреагував досить строго до нього і сказав, що ти будеш наказаний. І отже, з цього відрізку видно, що
добра новина, яка лунає в світі, яка лунає до кожного з нас, вона повинна бути з нашої сторони досить відповідальною. Бог вимагає нас, від нас, щоб ми прийняли відповідний стан. І я хотів би поділитися деякими рисами, на мою думку, які є важливими для того, щоб сприймати добру новину і в наш час. І хотів би почати з того, що одною з важливих рис характеру – це є духовний фундамент. Ми бачимо, що і для Захарії, і для Марії, хоч в них були якби різні вікові такі границі, ми бачимо, що для Бога, в принципі, немає різниці, як використовувати людей. Чи в них великий дуже духовний досвід, чи це є молоді люди, які тільки починають своє життя. Ми бачимо, що Бог цінить в людині оцей фундамент, який заложений з дитинства, цю віру, відданість Богу, наскільки ми посвячуємо своє життя для Бога, і це є дуже цінно перед Богом. Ми бачимо, що Марія не була просто якоюсь дівчиною, яка йшла по вулиці і раптом зустріла якогось ангела. Бог дуже пильно дивився за кожною людиною і аналізував, як люди приймають добру новину, вістку зі сторінок Слова Божого, як ми приймаємо те, що вимагає від нас Господь. І Господь дуже цінить цим, Він дивиться і Він вибирає тих людей, які довіряють Йому, які вірні Йому, які заложили в своє серце цю основу віри, і вони залишаються непохитними. І я думаю, що Господь вибрав одну з найкращих дівчат того часу не по зовнішності, а по внутрішньому стану серця. І ми бачимо, що Марія, хоча вона мала якби статус зарученої дівчини, вона ще не була замужем, вона задає також питання ангелу і каже, що я ще якби не знаю мужа, і ангел їй пояснює, і тоді Марія відповідає, хай буде все згідно слова Твого. Ми бачимо, наскільки Марія довірилася, зустрівшись з ангелом і прийнявши оцю добру новину, це благовіщення для неї. І друга річ – це наша готовність якби іти екстра майл. Ми маємо такий американський вислів, як іти екстра майл, одну лишню милю. І це говорить про те, що людина не боїться трудностей. Ми сьогодні дуже часто чуємо, що якщо виникають якісь питання, щось зробити по служінню, або не тільки по служінню, і це вимагає якусь невеличку трудність, і люди зразу відступають і кажуть, ой, це трудно, мені це невигідно, можна легше щось зробити. Ми бачимо, що персонажі, які згадуються в час Різдва, вони не боялися трудностей. Марія, яка отримала добру вістку, вона розуміла, що це дуже непроста ситуація бути вагітним. І як це так, знаєте, предстати перед людьми? І це навіть грозило смертю, але вона віддалась в руки Божі. Вона зрозуміла, що як з Богом, то тоді не страшно, тоді не тяжко, і можна йти. Так само Йосип, ми бачимо, що йому також було непросто прийняти цю вістку. Він був дорослою людиною, він також розумів, що такі речі не стаються в житті. І він розмишляв над тим, він, будучи також праведним, він хотів відпустити Марію, тому що він зрозумів, що тут назріває якийсь скандал. Але ангел Божий говорить до Йосипа, пояснює йому цю ситуацію, і Йосип також приймає цю добру новину і довіряється Господу. Він не боїться взяти відповідальності, він не боється взяти цю трудність, обезпечувати нову сім'ю.
і дати можливість народити Марії Ісуса Христа. Коли стався перепис, він не боявся піти з Марією в Вифлеєм, і він бере цю відповідальність. Коли ангел йому звіщає, що треба втікати, він не задає багато питань, він не торгується так, як колись Лот торгувався з Богом. Він послухався, бере Марію вночі, встають, не маючи авто, не маючи, можливо, таких комфортних умов, як ми сьогодні маємо. Він бере і разом з Марією вони втікають спокійно, і вони зберігають дитя. І знаєте, це показує, наскільки людина, вона дійсно посвячена для Бога, вона не боїться, що може хтось скаже, або якоїсь трудності. А з другої сторони, в сьогоднішнє життя ми бачимо, наскільки оця така йде така хвиля останнього часу, де люди шукають вигоди, шукають комфорту, розкоші. Вони бояться трошки потрудитись, доложити зусиль. Стан наших церков, які виїхали в цю країну, є такий, що потрібно тримати єдність церкві, а без спільної мови це неможливо. І знаєте, одні не хочуть вчити нової мови, другі не хочуть вчити тої мови, що мають наші батьки. І також, знаєте, тільки із-за того, що треба трошки потрудитись, трошки більше доложити зусиль, не боятися тих трудностей, заради грошей, заради кар'єри. Тут можна вивчовуватися на дуже хороші професії, і це якби не страшно, тому що людина розуміє, що вона буде мати добру професію, добрий заробіток. Але от коли потрудитися на благо церкви або на єдність в народі Божому, це часом стає тяжко. Ще одна така риса – це мужність і довіра Господу. Не дивлячись на те, що, наприклад, Йосип, Марія – це були дуже прості люди, молоді люди, які тільки починали життя, вони не були ніякими лідерами, ніякими, не мали ніякі посади ні в духовному, ні в соціальному світі, але вони мали мужність прийняти добру новину – і бути вірними Господу, не дивлячись, що навколо була дуже велика сила, були римляни, був цар Ірод, і вони не побоялись, вони знали, що вони виконують волю Божу, вони покладалися, і вони шукали того, як догодити Богові. І це також іде паралельно із тим, що вони довірялися Духу Святому. Я так розмишляв і думав, якби сьогодні комусь явився ангел і сказав щось подібне, або приснився сон, і також ангел сказав би щось подібне, як би ми відреагували, як би ми приложили зусиль, щоб виконати це. Я думаю, що рівень недовір'я був би дуже високим. Ми би сумнівалися, ми би, можливо, питали в людей, і нам би пояснили, що це просто сон, це не бери собі так близько до серця. І ми бачимо, що наскільки Йосип і Марія довіряли Богу, що коли вони почули про це, що говорив Господь, вони просто взяли і зробили. В них не було можливості порадитися, прийти в церкву, з пастором поговорити, або запитати хороших друзів, або помолитися, або попросити сосуда. Вони просто зрозуміли, що Господь говорить до них, і вони почали це виконувати. І на сьогоднішній день нам також дуже важливо знати Бога персонально. Не те, що нам хтось скаже, або ми десь подивилися гарну проповідь, або пророче слово прослухали. Ми повинні знати Господа, щоб ходити путями Господніми. Я також хотів би відмітити твердість і цілеспрямованість. Коли ми дивимося на Захарію і Єлисавету, ми бачимо, що Захарія спочатку проявив недовіру, але коли
Пізніше ми бачимо, що він, ну, якби не зламався від цього. Те, що він не говорив, він якби ніс ту зневагу перед людьми, але він також утвердився в слові, він утвердився в тому, що він почув від ангела, і вони далі звершали це. Вони очікували народження Йоанна Хрестителя, і коли він народився, то дуже багато радників знайшлося, і радили, як назвати їм їхнього хлопчика. Всі дуже зраділи, і Захарій і Єлисавета, вони були твердими, щоб до кінця в точності дотримувати те, що сказав ангел. І вони сказали, що ні, він буде називатись Йоанном. Так само Йосип і Марія, вони твердо йшли, і вони розуміли, що їхньою задачею не тільки народити Ісуса або в Захарії Йоанна Хрестителя, але виховати його. Виховати так, щоб вони могли служити Богові. Не просто заспокоїтися те, що народився, те, що він здоровенький, є що їсти, але і з духовної сторони попіклуватися і виростити, щоб це були служителя Господні, ті, яких Господь предназначив на служіння. І це є дуже такі цінні приклади для нас. З другої сторони, один такий негативний приклад, ми бачимо, що коли мудреці прийшли в Єрусалим і почали розказувати, що вони шукають царя, який народився, і написано, що збудоражився весь Єрусалим. Ірод визиває первосвящеників і книжників і питає, де буде, де має народитися новому царю. І первосвященники і книжники кажуть, що він має народитися в Вифлеємі. І тоді Ірод лукавством, він каже, що ідіть поклоніться, і потім я також піду поклонюсь, ви тільки розкажете, де він є. Але дивно, що первосвященники і книжники, знаючи, де народився Ісус Христос, знаючи приблизно час народження Ісуса Христа, і почувши вістку, що він народився, вони нікуди не йдуть. Вони просто прослухали, як якусь новину по телебаченню або по радіо, послухали і заспокоїлися. І ми бачимо, що вони, будучи священниками, будучи духовенством, вони не утрудили себе, щоб піти і потрудитися, хоча б поклонитися або возвістити людям. Вони заспокоїлись, вони були в компромісі з владою, вони не хотіли утруждати себе, вони розуміли, хто такий Ірод і що, які наслідки можуть бути від того, якби вони пішли поклонитися. І вони просто залишилися і нічого не зробили. І знаєте, це також є прикладом для нас, що ми, живучи також перед другим приходом Ісуса Христа, ми повинні бути готовими служити Господу, поклонятись Йому і ходити в дусі істини. І ми бачимо, які події робляться навколо нас. Ми розуміємо, що це не що інше, як крок Ісуса Христа, який гряде на землю. Ми бачимо з політичних, якби з політичної сторони, отой заговор, який стається, і, на жаль, замість того, щоб підготовлятися і духовно, і матеріально, і якби виставляти, засвідчити своє слово або свій голос подати і показати, хто ми є, на жаль, чую, що деякі люди розказують, що вони голосують за тих представників, які підтримують, наприклад, нетрадиційні сім'ї або підтримують вбивство дітей, це аборти. І здається, а як це таке може бути? Як люди віруючі, тверезі, вони беруть і голосують за когось іншого, не того, хто якби підтримує Божі стандарти? І чую такі якби пояснення, що ну, цей кандидат, він обіцяв добрі якби бенефіци для там старших людей або щось таке, або добру медицину.
І дивуєшся, наскільки люди міняють, знаєте, оті принципи духовного життя на такі якісь мелочні речі. Я згадую, як моя баба по маминій лінії, вона мала дуже велику сім'ю також, ну, можливо, не дуже, але більше, ніж 10 дітей, і в Радянському Союзі це також було, знаєте, немало, і вона отримала також державну таку нагороду, як мать-героїня. Але із-за того, що вона була віруюча, їй не дали пенсії. І скільки пізніше діти не добивалися, їй все-таки до кінця життя їй не дали пенсії. І знаєте, я дивлюся на її життя, я просто дивуюсь, як вона зберегла віру, наскільки вона була задоволена те, що вона є віруюча. І вона дожила своє життя дуже благословенно. І відійшла в вічність, благословивши всю родину. І вона не побоялася, що, можливо, вона втратить якісь бенефіси або якісь трудності переживе. Вона була вірна до кінця. І це благословення переходить надальше, на її насліддя. І ми бачимо, наскільки в цей час, і останні, і в ці часи першого приходу, Господь вимагає від нас оцеї повної віри і того, щоб ми довіряли Богу, щоб ми слідували за Ним, щоб ми не боялися потрудитися, щоб ми не боялися, можливо, бути якимись опозореними перед цим світом, але виконати волю Божу. І хотілося б також закликати, щоб кожен з нас, він шукав лиця Господнього, шукав того, що є приємне для Господа, які риси характера Бог оцінює і як нам працювати над тим, щоб нам приближатись до Бога. Ми бачимо, що сьогодні також дуже такий тривожний час, як і колись Ірод, знаєте, він не був просто на словах такий жорстокий. Він коли побачив, що він не знайшов того нового царя, він посилає армію, щоб знищити всіх маленьких діток. Він прорахував приблизно, якого вони віку, і він посилає армію. І вони це зробили. Вони знищили всіх маленьких діток цієї місцевості. Сьогодні ми бачимо, що йде дуже усилена підготовка до останніх часів. І, звичайно, приводиться все, щоб було готове до приходу влади Антихриста. І ми бачимо також такі питання, як ну, якоби влада піклується дуже сильно про здоров'я людей. І, можливо, колись Ірод, знаєте, зробив таку вакцинацію мечами, то сьогодні такими маленькими голочками хочуть зробити, але в які закладена дуже така, знаєте, серйозна і скрита технологія. І, знаєте, немає ніякої ні жалості. Я якось дивився, оце почали робити ці уколи, і одна нюрса получає укол, і така довольна, і проходить буквально десь в районі 15 хвилин, і просто на камерах вона падає без сознання, вона їй стало зразу погано. І знаєте, народ Божий також повинен бодрствувати і в цих справах, щоб не попасти от в цю проблему. І також ми чули слово, щоб не приймати цього, щоб народ Божий уповав на Бога, і Бог проведе через цей час. І, можливо, надальше йдуть пророцтва, що йдуть нелегкі часи. Но я вірю, що Слово Боже, Слово утіхи і Слово Божих обітниць, воно може провести народ Божий, не вдаючись на ті хитрості Ірода і маючи в собі оцей спокій, мир і рішучість виконувати волю Божу. І хотів би, щоб ми помолилися, щоб Бог благословив надальше це служіння і говорив до нас слово життя, слово благодаті, і ми могли збудовуватися на Божому Слові. Амінь.
Отець дорогий, ми дякуємо Тобі за Твою велику благодать, що ми маємо можливість, Боже, збиратись перед лицем Твоїм, що ми можемо, Господи, слухати Слово Твоє, що ми маємо достаток Слова Твого, Боже, науки Твоєї. І ми дякуємо, Боже, за всі Твої милості. Ми дякуємо, Господи, за наше відкуплення, що Ти колись прийшов в цей світ, Боже, таким дитям, можливо, безпомічним, але в Тобі, Господи, було закладене життя. Ти, Господи, приніс спасіння, Ти приніс світло до цього світу, Ти приніс велику радість, Господь дорогий, і ми дякуємо сердечно Тобі за Твою любов і благодать. Ми дякуємо, Господь дорогий, що можемо також бути тими, хто слідують за Тобою, хто шукає лиця Твого, хто чує добру новину, Господь дорогий, і Ти вимагаєш від нас, щоб ми не були байдужими відносно цієї новини. Благослови, Господь, це служіння, хай ім'я Твоє буде прославлене, благослови кожного, хто буде участвувати. Даруй помазання Духом Святим, Боже, на братів, які будуть говорити Слово Твоє, на співаючих, на молящихся і служащих перед лицем Твоє. Нехай ім'я Твоє буде прославлене по вічні віки. Амінь.
Господу, хай Бог вас благословить. А зараз брат Ілля і сестра Альвіна, вони мають псалом. Хай Бог благословить. Снова день наступил хороший, это милость Твоя, о Боже, обновилась ко мне чудесно, Ты хранитель мой верный с детства. Благодарю Тебя за то, что теплом согреваешь, заботой своей окружаешь. Рядом со мной всегда за Твой неземной покой, что душу мою наполняет, за все, что живи, вдохновляет. Благодарю. Что теплом согреваешь, заботой своей окружаешь, рядом со мной всегда. За Твой неземной покой, что душу мою наполняет, за все, что живи, вдохновляет, благодарю.
то, что ты говоришь однажды, я стараюсь услышать дважды, чтобы быть сильным духовной битве, новый день я начну с молитвы. Благодарю тебя за то, что теплом согреваешь, заботой своей окружаешь, рядом со мной всегда. За твой неземной покой, что душу мою наполняет, за все, что живи вдохновляет, благодарю. Слава Богу, дорогі брати і сестри, маємо добрий час. Ми в домі молитви. І як в цій пісні співали діти, Бог подарував для нас прекрасний ще день, який вже закінчується. І не тільки день Він подарував, Він дарує для нас життя, дарує для нас благословіння в ці непрості часи, які ми маємо. І, звичайно, ми стоїмо на порозі великого свята Різдва Христового. Не все так весело навколо нас, те, що ми бачимо, те, що робиться в цьому світі. Не дуже все так радує наші серця. І ось ця пандемія, також незрозумілі вибори президента теж якось не вселяють такої великої надії, хоч ми надіємося на Бога, звичайно. Багато чого такого нерадісного навколо нас. Але ось це свято, яке подарував для нас Ісус Христос, воно приносить нам радість, воно приносить нам щастя, і ми готові дякувати і дякуємо нашого Господа, що Він подарував нам таку можливість бути Його дітьми. А для цього Ісус Христос 2000 років тому назад приходив на землю. І я хочу привітати вас цим святом і сказати слава нашому Господу. Добрий бо Він, бо навіки Його милосердя, незважаючи на всякі часи, в які ми живемо, прості, непрості, тяжкі, легші, хай буде прославлено ім'я нашого Господа. Ви знаєте, ось ту надію, яку подарував для нас Ісус Христос, прийшовши на землю, ви знаєте, вона виявляється в тому, що нас небо чекає. Що тут стається на цій землі, що тут робиться на цій землі, наше майбутнє прекрасне і радісне. І якщо ми маємо якісь випробування, нас Бог чекає там в небі, давайте скажемо ще раз слава нашому Господу. Дорогі брати і сестри, мені сьогодні хотілося б перед цими святковими днями, радісними днями, які ми будемо святкувати, будемо дякувати Бога, зробити такий огляд тих причин, біблійних причин, які ми знаходимо на сторінках Біблії, які привели до того, що Ісус Христос приходив на землю для нашого спасіння. Для цього я читаю перше місце Святого Писання, буду читати Післання апостола Павла до Галатів, читаю 4 розділ, 4 вірш. «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли». По-російськи це звучить так. «Но когда прийшла полнота времени, Бог послав Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усиновление». Прийшла повнота часу. А що ж було до цієї повноти? І саме про це я сьогодні хочу поговорити з вами. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, Бог, наш великий Бог-творець, наш великий Бог-отець, Він завжди мав справу з людьми. Від самих початків
того, як він створив Адама і Єву. З тих пір він мав справу з людьми. Ми пригадуємо такого благословенного першого сина Адама Авеля, про якого написано, що він приніс Богу жертву, яку уподобав Господь. Він був першим із тих, хто показав дуже такий прекрасний приклад. Хоч прийшло через цю жертву, прийшов деякий час, і ми знаємо, що він загинув від руки свого брата Каїна, але він показав для нас прекрасний приклад, що ми повинні приносити жертву для нашого Господа, яка була б приємна для Господа нашого. Про сьомого від Адама Єноха написано, що він догодив Богові і не стало його. Прекрасний приклад для наслідування. Ми маємо догоджати Богові. Ми маємо жити по Його святому законові. Дорогі брати і сестри, і ось цього навчає нас Святе Писання, навчає Слово Боже. І як я сказав, що Бог на протязі всього ось цих років, від початку створення людини, Бог завжди мав своїх вірних людей. Бог завжди мав ті, що вірно стоять і ходять перед Його святим лицем. Про Ноя написано, буду читати Буття, 6 розділ, 8 вірш. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Люди на той час настільки впали в гріхах, що Бог вирішив просто винищити все людство. Воно дуже прийшло до такого духовного занепаду. Але Бог знайшов праведника Ноя. Він мав з ним справу. І написано, як я вже прочитав, але Ной знайшов милість у Господніх очах. І знову ж таки, можна сказати, людство продовжило своє існування. Проходячи якісь століття, можливо, десятки років, Бог має справу з Авраамом, який був названим другом Божим. Благословенний вождь ізраїльського народу Мойсей, ось цей чоловік благословенний, ви знаєте, через нього Бог передав свій святий закон для євреїв. І ми знаємо цю людину як благословенну людину. Важливу справу в житті Божого народу звершували судді. Ми знаємо таких благословенних суддів, яким був Гедеон, яким був Варак, Самсон, Девора і також інші. Дорогі брати і сестри, Бог з ними мав справу. І вони допомагали євреям, Божому народу, прямувати у цьому житті, можна так сказати, і мати спільність з Богом. Вони допомагали їм. Написано, через вірного Соломона, ми пригадуємо, Бог побудував прекрасний Єрусалимський храм, який збудований був для того, що там євреї приносили жертви. І цей храм побудував мудрий Соломон. Пригадуються в Біблії і інші благословенні мужі. Я прочитаю таких, згадаю таких, як був Неємія, Єздра, Зоровавель. Вони відбудовували стіни Єрусалиму. Вони відбудовували стіни храму ось цього благословенного, який був зруйнований ворогами через те, що євреї відступили від Господа. Ми також багато читаємо в Біблії про пророків, благословенних пророків. Можу перечислити декілька хоч з них. Пророк Ілія, пророк Ілісей. І ці пророки, які написали багато книжок, пророки Ісаія і Єзекіїль. І менші, як ми говоримо, пророки. І це були благословенні Божі люди, через яких діяв Господь. Через яких Господь робив свою справу до того часу, як прийшла повнота часу. Ви знаєте, немалу справу і благословенну справу звершали також жінки. Я назву хоч декілька з них. Це Дівора, Маріам, Естер. Ми можемо також згадати і Рут, через яку народився Давид. А потім, як ми знаємо, в ось цьому родослів'ї і явився Ісус Христос. Що я хочу сказати, коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що Бог по-особливому цінував ось цими благословенними Божими людьми. Він звертав на їх особливу увагу, він по-особливому реагував на їхні прохання, він по-особливому відповідав для них. Дорогі брати і сестри, я хочу деякі приклади навести для вас, щоб ви побачили це, що я хочу сказати. Давайте візьмемо для прикладу Мойсея.
Ви знаєте, такий благословенний муж Мойсей, через якого, як я вже сказав, Бог дав свій закон. І коли Бог передавав ось цей закон, він вийшов на гору туди, щоб зустрітися з Богом. І там Бог передав ось ці камені скрижалі, на яких написано було 10 заповідей. І там на протязі 40 днів була, я думаю, ось цей весь час була, продовжувалася розмова. Не тільки 10 заповідей Бог давав йому наставлення, щоб він передав для євреїв. І що ж там за цей період, коли Мойсей був на горі, він опускається з гори, і що він побачив? Не побоцтвував його брат Авраам, і євреї не побоцтвували. І вони збудували золоте теля і сказали, оце Бог, який вивів нас з землі єгипетської. Дорогі брати і сестри, які великі помилки робили також євреї, а також і Божі люди. Що я хочу сказати так, би ось цей Авраам допустив, не Авраам, а Аарон. Аарон допустив ось це таке послаблення, і вони збудували для себе ось це золоте теля. Але, ви знаєте, подивившись на це, а Бог вже знав, що там робиться під горою, Бог знав, що там уже все готово, можна сказати. І він знову запрошує Мойсея і говорить йому до Бога, Бог говорить йому, я вже не буду читати, для Мойсея говорить, відійди від цього народу. Вони дуже мене прогнівили, я говорю своїми словами, я їх просто винищу. А тобі велику честь, там не написано так, але велику честь оказує Мойсей. Від тебе я зроблю великий народ. Від тебе будуть люди, які будуть правильно служити для мене. Але що говорить ось цей благословенний Божий чоловік Мойсей? І як відповідає на його прохання Бог? Як реагує? Як я сказав, що Бог по-особливому цінував своїми ось цими мужами. Я читаю вихід 32 розділ, 31 вірш. Тут говориться так, і вернувся Мойсей до Господа після того, як він опустився, він знову повертається до Господа. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав, о, згрішив цей народ великим гріхом. Вони зробили золотих богів, а тепер, коли ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. Такі були сміливі, благословенні Божі мужі. І Бог їх слухав. Бог не винищив ось цей народ. Він послухав слово Мойсея. Коли ми дивимося на Авраама, яку велику справу він мав з цим благословенним чоловіком, який названий другом Божим, він теж був дуже в близьких відносинах з Богом. І Бог по-особливому цінував цим чоловіком. Я прочитаю один випадок, який стався в житті Авраама. Буду читати Буття, 18 розділ. Прочитаю з першого вірша, виборочно буду читати. «І явився до нього Господь між дубами Мамри, а він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він ізвів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив, побіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі та й промовив, Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не провходь повз свого раба. Авраам був рабом Господнім, вірним рабом Господнім, і він просить, не пройди мимо свого раба. Ви, брати і сестри, ми розуміємо, для чого, я не буду читати, для чого прийшов, для чого прийшли ось ці посланці. Вони, скажу своїми словами, вони сповістили про те, що в Авраама, в Сари народиться син. Але на тому все не закінчується. Я хочу ще прочитати один вірш, який говорить, що далі Бог планував звершити. Він, Бог планував не тільки прийти сповістити Авраама, що в його син народиться, не тільки про те. І тут говориться такий вірш. А Господь сказав, чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Ось тут написано в 17-му вірші. Чи я втаю? Ось це мій друг Божий, чи я йому не розповім, що ми, ось ці посланці йдуть до Содому, йдуть до Гомори. І Бог говорить, чи я, каже, втаю? І він розповідає ось цю, про те, що вони, посланці йдуть до Содома і Гомори, щоб знищити не. Бог ділиться своїми планами.
Дорогі брати і сестри, і там розмова, ми знаємо Авраама з цими післанцями, і він говорить, він же знає, там Лот його племінник, і він почав говорити про тих праведників, Господи, чи ти хіба ж ти разом з грішниками праведників будеш вигублювати, там праведники є. І ви знаєте далі про цю подію, як Бог вивів племінника, ось ці післанці вивели племінника Авраамового Лота з Содому, його море. Мені хочеться ще пригадати про одного благословенного мужа, з яким Бог мав особливе відношення, особливу справу. Це послідовник Божого вождя Мойсея, це був Ісус Навин. І така яскрава подія говорить про те, коли вже Ісус перевів ось цей народ через Іордан, і вони почали відвоювати ось цю благословенну обітовану землю, то одного разу йому не було достатньо для того, щоб, коли він воював з ворогами, не хватило дня, світового дня, попросимо сказати, коли сонце світить, щоб закінчити справу і розправитися з цими ворогами. І цей ще молодий, хоч я не думаю, що він вже й такий був молодий, але все рівно в своєму званні вождя ізраїльського народу він молодий ще був. І він, прочитаю одне місце Ісуса Навіна, 10 розділ, 12 вірш, як він піднімає свою руку до неба і говорить такі слова: «Стань, сонце, в Гівіоні, а ти місяцю у Аялонській долині». І сонце затрималося, а місяць спинився, аж поки народ не він мстився своїм ворогам. Бог чув, Бог чує своїх благословенних мужів. Дорогі брати і сестри, і ми повинні в нашому житті старатися бути подібними, брати приклад з цих благословенних героїв віри, з цих вождів і з цих людей, які є прекрасним прикладом для кожного з нас. І це все записано на сторінках Біблії. Прекрасний приклад для нас є пророк Ілія. Він там, на горі Карміл, стоїть один. Ви знаєте, пізніше він жалується для Бога: «Господи, один я залишився», а Бог відповідає, що ні, ще залишилося 7 тисяч. Але в даний момент на горі Карміл він дійсно стоїть один. Тисячі євреїв, 400 одних пророків, 450 інших пророків. І всі вони стоять напроти нього. І ось цей благословенний пророк, раб Божий, він підготовлює ось цю жертву, як було там, можна сказати, договорено. Він підготовлює цю жертву, так було потрібно підготувати. І він говорить такі слова, я вже не буду читати їх: «Господи, я все зробив по твоєму слову». Дорогі брати і сестри, давайте в нашому житті будемо старатися все робити по слову Божому. Наше життя, щоб воно було підпорядковано під Божі закони, під стандарти Божого Слова. Які прекрасні, благословенні приклади. І Бог буде мати велике бажання мати справу з кожним із нас. Мені хочеться ще також згадати про ще одного благословенного Божого мужа Зоровавеля, який стояв на стінах ось там єрусалимських, а потім на стінах ось цього храму. І вони разом, він разом з своїми співвітчизниками Неємою, Єздрою, вони відбудовували єрусалимські стіни, відбудовували храм. І ви знаєте, Бог не просто дивиться на цього благословенного чоловіка. Я прочитаю по-російськи Захарія 4:10. «Ібо хто може считати день сей маловажним, когда радостно смотрят на строительный отвест в руках Зоровавеля те сем, это очи Господа, которые объемлют взором всю землю». Очі Господа дивляться. Вони відбудовують усі руїни, піднімають, а очі Господа там, на цих благословенних мужах. І вони оці очі, як бачимо, тут написано, що дивляться радісно, дивляться, брати і сестри, ми щось будуємо, ми будуємо наше духовне життя, ми будуємо, Господи, своє матеріальне, фінансове життя. Чи радісно дивляться очі Господа на кожного з нас, коли ми все це робимо? Брати і сестри, давайте в нашому житті все робити так, щоб коли очі Господа дивляться на нас, вони завжди від того раділи. Але, як я сказав, на порозі у нас Різдво,
нашого Господа Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, чому воно прийшло? Чому прийшла ось ця повнота часу? Коли Бог мав справу з цими благословенними людьми, з цими благословенними мужами, пророками, суддями, царями, ось цими вождями, але прийшов час, і єврейський народ прийшов до повного духовного зубожіння. І для того, щоб це зрозуміти, я прочитаю книгу пророка Ісаї, буду читати перший розділ, буду читати з другого вірша. «Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, бо, говорить Господь, синів собі виховав я, а вони зняли бунт проти мене. Віл знає свого власника, а осел ясла – пана свого, а Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене. О, люди, ти грішний, народи тяжкої провини, лиходійські насіння, сини, шкідники, ви покинули Господа святого. Ізраїлевого понехтували, обернулись назад», пропускає, читає 11-й вірш. «Нащо мені многота ваших жертов?» Євреї продовжили приносити ось ці жертви. Другий храм був побудований, вони приносять жертви. Бог говорить, нащо мені многота ось цих жертов, говорить Господь. «Наситився я цілопаленням баранів і жиром ситих телят, а крови биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчя моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтати подвір'я мої? Ви приносите багато жертв, ви жертвуєте, ви приводите ось цих баранів, ось цих овечок, ви все це приносите на ось цих жертвах. І Бог говорить, хіба того жадає моя рука?» Дорогі брати і сестри, про це ж саме зубожіння говорить і пророк Єзекіїль. Я прочитаю коротенький вірш, буду читати 22 розділ, буду читати з 30 вірша. Прочитаю, мабуть, тільки один вірш. «Шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би вилом перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Прийшов такий час, прийшло таке зубожіння. Уже цих благословенних мужів, про яких я згадав, з якими мав особливу справу Господь, уже не було на той час в Ізраїлі, як і тут написано, і Єзекіель говорить. Я, каже, шукав людину, який би постав би загороду, став би вилом перед моїм обличчям, але я не знайшов. І що ж далі? А далі, як я на початку прочитав, прийшла повнота часу. Бог, Небесний Отець, не міг отак оставити своє творіння. Бог створив людей для того, щоб воно прославляло Бога, щоб воно славило, жило своїм добрим життям і Бога прославляло за все. Щоб люди радувалися на цій землі, але не забували, що Бог є на небі і служили йому. І тому я буду читати далі Євреїв, 10 розділ, 5 вірш. Тут говориться про те, я думаю, що там в небі сталася якась особлива нарада. Про це я буду зараз читати, свідкує. Хоча не знаю, як і ніхто з нас не знає, як це все відбувалося між Святою Трійцею, між Батьком Небесним, Його Сином, Ісусом Христом і Духом Святим. Я читаю Євреїв, Післання, 10 розділ, 5 вірш. «Тому-то, входячи в світ, Він, тобто Ісус Христос, говорить, жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення і жертви покутної ти не жадав. Як я сказав, Бог говорить до євреїв, мені вже не потрібні ваші жертви». І тут слова Ісуса Христа. «Цілопалення і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду, з твоєї книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже». І тоді приходить Різдво, приходить це благословенне свято, і на землю опускається Божий Син Ісус Христос. Ми вже сьогодні згадуємо, будемо згадувати на протязі оцих тижнів ось це торжество, яке сталося на землі. Небагато людей це побачили. Побачили пастухи, побачили якісь мудрі люди, вирахували. Небагато побачили цього всього, що сталося. Але дехто побачив і дехто зустрів Ісуса Христа, але не всі євреї.
Дорогі брати і сестри, про це, що сталося, я написав, апостол Павло, він описує про цю подію, я її прочитаю, пізніше він описує, звичайно, вже після того, як все сталося, він, написано післання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, буду читати 6-го вірша. Він тут говорить про Ісуса Христа. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і то смерті хресної. Он, будучи образом Божим, не почитав хищенням быть равним Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек, смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Дорогие братья и сестры, вы понимаете, что сталося 2000 лет тому? Ось цей благословенный Иисус Христос опускається на землю. І щоб краще зрозуміти, що сталося, я прочитаю відкриття, перший розділ, 12-й вірш. Це відкриття Івана Богослова. Я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих. А посеред 7 свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води, і 7 зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. Там далі написано, що Іван, коли побачив це, впав до його ніг, немов би мертвий. Дорогі брати і сестри, ось цей цар царів, яко сини Кореїв у своєму псалмі називають, написано 44-й псалом, 3-й вірш, «Ти прекрасній сином чоловічеських». І ось цей той, хто був прекрасній сином чоловічеський, у цій прекрасній славі, написано, він, будучи в Божій оцій подобі, він упокорив себе, він став подібний на людину. Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши, як людина. Народився дитиною на цю землю. Дорогі брати і сестри, для чого? Я думаю, що кожен з нас сьогодні розуміє, щоб мене спасти. Я думаю, що кожен з вас готовий сказати, щоб мене спасти також. Дорогі брати і сестри, хай допоможе нам Господь в нашому житті всім, що зробив для нас Господь, цінити, правильно цінити і для того жити правильно, так, як велить Слово Боже. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос, тут написано в Євреїв, 5 розділ, 9 вірш, «А вдосконалившися Він для всіх, хто слухняний Йому, спричинився для вічного спасіння». По-російськи, можна сказати, гарніше трошки звучить. «Завершившись, зділася для всіх послушних Йому виновників спасіння вічного». Дорогі брати і сестри, хто ми були раніше? Язичники. Ми не належали до вибраного Божого народу. І апостол Павло до Ефесян про це так і пише. Другий розділ Ефесян, буду читати з першого вірша. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, і нас, що мертві були через наші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняний, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили воля, тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із нами Христом, із Христом спасенні ви благодаттю, і разом з ним воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Дорогі брати і сестри, на землі ми живемо, а ми вже там,
в небесах, посаджені в Христі Ісусі поряд з Ним. Чи це не є велике благословіння? Чи не це не є великий привілей для кожного з нас? Давайте скажемо слава нашому Господу, достойний Він, щоб ми прославляли Його. Моя проповідь йде до закінчення. Давайте в нашому житті цінувати тим, що зробив для нас Ісус Христос, народившись на цю землю. Ви знаєте, ще прочитаю деякі місця і буду закінчувати. Тут говориться знову ж про те, хто ми таки були єфесянам. Це вже буде другий розділ, 12-й вірш. Що ви того часу були без Христа? Ви були відлучені від громади ізраїльської, чужі за повітам обідниці, не мавши надії і без Бога на світі. Ми так жили, без надії, без Бога на світі. І далі написано, я прочитаю слідуючий вірш, 13-й. А тепер у Христі усі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він, бо наш мир, що вчинив із двох одне, зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. А тепер во Христі Ісусі ви, бувши некогда далеко, стали близькі кров'ю Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, не забуваємо про це, що Христос Ісус зробив для нас своїм приходом на землю, народившись на землю маленьким дитятком, і, звичайно, не тільки тим, що він народився на землю, а й тим, які страшні муки прийшлось йому перенести на землі, ставши ось тим агнцем, тією святою жертвою за гріхи усього людства. Хай буде прославлено ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Брати і сестри, зараз під час співу будемо мати матеріальний збір на місійний фонд і фонд взаємопомощі. Ми в цьому місці не робили цей збір, тому що ми мали другі нужди, так що хай Бог благословить всіх нас пожертвувати на місійний фонд. Ми всі разом будемо співати «Ось зійшла правда на землю», потім хоровий псалом. Все сповістила, що
Слава Богу, брати і сестри! Бог дарував для нас ще одне зібрання. Сьогодні це вже третє зібрання в нашій церкві, вечірнє зібрання. І я дякую Господу, що дає нам Бог таку можливість мати зібрання. І тому давайте не будемо думати, що це забагато. Впереді ще багато зібрань. Впереді ще багато різдвяних зібрань, тобто на різдвяну тему. Хоча наші діти вже вчора розпочали цю різдвяну тему. Але знаєте, моє на серці лежить сьогодні друга тема поговорити. Буде час... І ще буде різдвяна проповідь. Ви знаєте, давайте будемо цінити цим часом, який дає для нас Бог. І ви добре зробили сьогодні, що прийшли в дім молитви, щоб помолитися, щоб прославити ім'я Господа, послухати Боже Слово. Це є цінно. Тому що, можливо, прийде такий час, коли не буде такої можливості. І ми будемо знову жалкувати. А мені був такий час, і я пропустив цей час. І я ним не користувався так, як потрібно. Думаю, що ця тема, яку я хочу сьогодні говорити, буде корисна для молоді нашої, особливо. Бачу сьогодні багато молоді. І тому я хочу говорити те місце, слово, яке лежить в мене на серці. Читаю два місця або два вірша з двох розділів. Це 1 Коринфянам, 6 розділ, і один тільки вірш, 12. І подібний так само вірш буде з 10 розділа. 12 вірш, 6 розділ, 1 Коринфяна. «Все мені позволительно, но не все полезно». Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. И 10 раздел 1 Коринфянам подібне таке місце, тоже 23 вірш. Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но не все назидает. Ви знаєте, як часто сучасні християни звинувачують нас, що ви більшки консерватори, ви законники, вас дуже багато всього, що нельзя. Встановлюєте різні закони. Ви знаєте, коли ми читаємо 10 заповідей, які Господь оставив для Ізраїля, то із них 8 говорить, що не можна. Запрет – нельзя. І тільки 2, як совєт, який дає Господь. Тобто, почитай отця і мать твою, і бо я тебе благо, будеш довголітті на землі. І ще одна кажа, чті день суботній. На сьогоднішній день, я розумію, почитай, або як апостол Павло каже, суботство. Тобто віддай якийсь день для Господа. І ми віддаємо недільний день для Господа, для слави Божої. В той час Господь поручив Ізраїлю почитати день суботній. Біблія говорить про те, що Господь 6 днів творив, все, а на 7-й день почив, відпочив. Бог дає нам сьогодні таке право.
і дає нам як повеління. Сьомий день віддай для Господа. Не працюй, не старайся суетитися і заботитися. Все мені позволітло, но не все полезно. Все мені позволітло, но не все назідає. Дорогі мої, я хотів би про це сьогодні говорити, що нам є корисно, а що є не корисно, не полезно. Відати, ми не кажемо про те, що обов'язково це вже гріховне щось. Є речі, які не є гріховні, але вони не є полезні. І так само колись ми в молодості, в підростковому віці, деякі речі робили, які не були вроді гріховні, але вони не були неполезні. Мало того, вони бувають ще навіть опасні. Вони бувають вредять нашому тілові, нашому здоров'ю, неполезне. А є речі, які неполезні, які є гріховні навіть. Вони приведуть нас в пекло. Вони не дадуть нам право на Царство Небесне, на вічне життя. І тому апостол Павло говорить нам про те, що ми, християни, були мудрими людьми і приймали те, що для нас корисне, що є полезне. Є речі ті, які є полезні, а є ті, що є неполезні. І тому давайте ми якраз зупинимося на цих речах, що для нас є неполезними, некорисними. І чому ми маємо збігати і захищати себе. Особливо, я ще раз кажу, молодіж, для вас, я думаю, що це буде корисно. Я вийшов якось неділю після зібрання там в вестибюлі, і брати стоять, розсуждають між собою. Один з братів, який працює з підростками, який працює особливо в підростковому хорі, тримає дисципліну, каже: брат Саша, ви маєте більш серйозно говорити до підростків, я просто переживаю. Багато із них, які дуже сильно увлікаються сьогодні спортом, другі увлікаються сильно іграми різними. Ви знаєте, є речі, які не полезні для нас, і сьогодні ми цього торкнемося. Перше всього, ми читаємо, Христос сказав, для нас слова Христа – це є авторитет. Я хотів би, щоб це було як закон для нас. І як би нас сьогодні не оціняли люди, або сучасні християни, казали, ви законники, ви все говорите про те, що не можна, але для мене слова Христа – це є закон настоящий, я стараюсь це виконувати. Дивіться, Христос каже, ми читаємо Марка, 8 розділ, 36 віршик. «Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит?» Яка користь, яка польза чоловікові, що він надбає весь цей світ. Сьогодні є люди, які углубляються, ви знаєте, або збагачуються цим земним, які стараються то вложити все свій час, все своє здоров'я, і забувають про те, як часто люблю казати, що наше життя людське ділиться на дві частини. Першу половину свого життя ми тяжко працюємо, багато працюємо і тіряємо здоров'я. А другу половину життя ми тратимо гроші, щоб повернути здоров'я. І тому дай Бог нам мудрості. В цьому питанні бути мудрими і розумними і правильно вже поступати. Видаєте, Бог нам не повелів на те, що ми на цій землі маємо все захватити, маємо вкорінятися, маємо обезпечити себе матеріально. Каже, какая польза чоловіку, казав Христос, якщо я надбаю весь цей світ, якщо я буду слишком багатий, а душі свої повредив. Яка польза з того? Ніякої пользи, а навпаки ще вред. Христос приводить приклад до чоловіка. Прекрасний, хороший, опитний, який був чоловік, бізнесмен, який зібрав великий урожай. По правді, він знав, як працювати на полі, знав, які сімена підбирати, знав, як підготувати почву, зібрав великий урожай. А потім сказав своїй душі, що мені робити? Великий урожай зародив в мене. Куди зібрати весь урожай мій, все багатство моє? А ось що я зроблю. Зламаю старі житниці, построю нові, великі, і зберу там весь урожай свій. І нема вроді нічого поганого, правда? Були багаті люди, які знали, як правильно користуватися багатством, і правильно користувалися, і Господь їх не осудив за це. І його не судив. Навіть тоді, коли диявол говорив в свій час в адрес Йова, так, да, звісно, його тебе благословляє, бо ти оградив його, ти благословив його, ти умножив багатство його, ти умножив скот його, стада його, розмножив його, але торкнись цього всього, забери, подивимося, чим благословить тебе. Господь знав, і його не через те благословляє Бога. Його Бог благословив, дійсно, дав йому все, але він міг користуватися ним. І в одному із розділів його розказує за свої заслуги. І каже, ніколи мої уста не цілували руку мою і не казали, це моя рука надбала для мене. Каже, я не томив очі сироті і вдові, я розумів, знав, де дати. Вдова согрівалася шерстю моїх овець. Каже, чи сирота, вдова капітала з мого стола і сирота. Пришельця, каже, то я не уставляв, приймав дім свій, кормив, все давав, роздавав. І його благословляв бідно, ніщо, сироту, вдову, розумів, і Бог його благословляв. І коли спитав його, забрав все це багатство, при всьому тому, і його стався вірний Богові. І він його сказав, Бог дав, Бог і забрав. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Тобто Іов в цьому не був, ви знаєте, укоріньонний. Іов
не був прив'язаний до цього багатства. Але коли це багатство пропало, і облагословив ім'я Господа. Як важливо нам зрозуміти, є духовні цінності, які маємо поставити на перше місце, а є ці земні, тілесні цінності, які мають бути на другому місці. Єсть я приобретив весь цей світ, або всі багатства цього світу, а душі свої повредив. Яка користь? Яка польза не раз коли цим мільйонерам, мільярдерам, які собрали стільки, щоб вони закупляти цілі страни, але душі свої повредили. Помирають, нічого з собою не забирають. А ми, християни, є щасливі. Бо ми знаємо, коли ми помираємо, ми йдемо в вічне життя, Царство Небесне, в Новий Єрусалим, там, де вулиці з чистого золота. І тому дуже важливо. Видаєте, є багато людей, які, ще раз кажу, так стремляться, щоб вкоренитися тут, щоб мати побільше тут. І тіряють, ще раз кажу, здоров'я своє, хтось тіряє сім'ю свою, постійно на роботі, 2-3 роботи, і забуває про те, що є ж діти, є сім'я, посвяти для них. Я вже колись приводив приклад. Цей приклад приводив у свій час цей сліпий чоловік, Віктор Короленко. Каже, я знав дуже добре цих 2 сім'ї, які жили в Казахстані. 2 многодітних сім'ї. В 2 сім'ях було по 10 дітей. Один батько заботився за благосостояння своєї сім'ї. Старався все зробити, щоб сім'я була безпечна. Роботяга був, трудяга такий, чесно заробляв. Але забув за духовний стан сім'ї. Він не нарадів, не дбав про свою сім'ю. Прийшов час, його діти всі повростали, повиучилися, мали багатство, мали свої дома, свої машини, жили прекрасно, але всі пішли в мір. Можливо, коли хтось залишився тільки в церкві, а пішли в світ. Але друга сім'я, так само батько мав 10 дітей, але він дбав за духовний стан сім'ї, постійно собирав дітей, постійно учив їх, разом молився з ними, читав Слово Боже, строїв духовний цей жертвенник в домі, сімейний жертвенник. І ви знаєте, прийшов той час, коли в цій сім'ї я знаю, декілька служителів, регентів, прекрасні хористи, прославляють ім'я Господа, всі 10 дітей, всі християника. І я знаю ці сім'ї. Як важливо правильно вкладати, дорогі мої, оце є духовні цінності, вложити в дітей. І тому, коли ще раз кажу, казав Христос, якщо я надбаю на цій землі, оце багатство земне є, яка мені користь, якщо я породив свої душі, якщо я породив свої сім'ї, дорогі мої, якщо я потеряв своє здоров'я, якщо я вбив драцений час, який назад більш ніколи не повернемо. І там перше всього, ми маємо розуміти, що для нас є на першому місці. Шукайте перше всього, казав Христос, Царство Боже і правди Його. А остальне все нам, те, що треба, люблю казати, те, що нам край необхідне, а не те, що являється розкошчю, додасться нам. Слідуючи, як важливо нам розуміти, ми дуже багато слухаємо Божого Слова, дуже багато сьогодні слухаємо проповідей. Багато, по правді. І ми могли б вже бути сьогодні учителями. Я апостол Павло так казав, вже по сроку служення, скільки ви знаходитеся в служенні, вам треба бути учителями, а вас треба питати цим молочком. І тому важливо нам розуміти. Ми приймаємо Боже Слово, ми вивчаємо Його. Вже наша голова дуже велика, маємо багато познання. Але, каже апостол Павло, послання до євреїв, 4 розділ, 2 віршика, «Не принесло їм слово слышанное, не растворенное верою слышавших». Не приносили їм користі. Багато слухали, багато чули, але не виконували того слова. Яка користь буде з того? Дорогі ми маємо проповідувати Слово Боже, ми маємо читати Слово Боже, ми маємо вникати в нього, ми маємо знати Слово Боже обов'язково. Я люблю казати на Вінчаніку, 4 речі, які необхідно знати тим, які хочуть построїти прекрасну, щасливу, благословену сім'ю. Перше всього – це знати все. Із Писання відносно сім'ї, як строїти правильну сім'ю. Слідуюче, знати своє місце в сім'ї, правильно його використовувати це місце. І третє, розвивати свій собственний характер, приспособити характер свого ближнього, знати все про сім'ю, а потім виконувати те, що треба Господь. Якщо ми того не виконуємо, а потім кажуть, що щось в мене не склалося. Немає в нас миру, постійно конфлікти, сім'я розрушається. Чому? Тому що ти знаєш, що ти його не виконуєш. Як важливо нам? Слово, яке ми сьогодні чуємо, яке постійно ми чуємо в проповідях, хороше слово, прекрасні проповіді, але його виконувати не принесло їм пользи слово слышанное, но не растворенное верою слышавших. Якщо це слово не прийняло своє серце, якщо ми його не розтворили вірою, якщо ми не виконали це слово, якщо ми не виконуємо його, тільки знаємо, не принесе нам цього пользи. Дорогі мої, при всьому тому, що Слово Боже має силу. Віра приходить від слишення, а слишення від Божого Слова. Але якщо ми це Слово не приймаємо, не виконуємо, не живемо по Писанню, не буде нам пользи з того. І тому дуже важливо нам не просто вникати, не просто читати, не просто слухати, переслухати всі проповіді, казали, які благословенні проповідники, але виконувати Слово Боже, розтворяти його вірою.
Следующее, что является для нас пользою. Вы знаете, апостол Павел в послании до Коринфянам, 13 раздел 1 послания, посвящает целый раздел за любовь. Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кивал звучащий. И дальше особенно третий вирш, если я раздам все мое имение, и отдам тело мое на сожжение, но любви не имею, нет ни в том никакой пользы. Як так, апостол Павел, ти говориш, якщо я віддам моє все імення, роздам нищим, це те, що зробив Закхей, коли прийняв Христа в своє серце, його серце помінялося. Господи, тепер половину моєго імення продам, роздам бідним. Правильно зробив. Його серце помінялося, Господь зайшов його серце. А якщо це зроблю без любві? Якщо я буду роздавати все своє імення? Якщо моє тіло отдам на служіння? Себе посвятив вроді для Господа. Но це без любви, но неправильний мотив, но для своєї слави. Нема ніякої пользы з того, коли апостол Павел. Тому дуже важливо. Мотив діла, більше діла. Яка цель, що я це роблю? Що я роздаю імення? Яка моя цель? Можливо, щоб за мене написали в газетах, в журналах, щоб про мене заговорили по радіо, щоб собі славу присвоїти. Не буде з того ніякої пользы. Нет ніякої пользы. Все, що ми робимо, маємо робити із любви до Господа і до ближнього. А якщо цього немає, якщо це не з любви, не буде ніякої користі. Слідуйте, в чому немає нашої пользи. Якова 2,14 каже, «Какая польза, если я имею веру, а дел не имею?» Яка польза? Чи може така віра спасти мене? Якщо я кажу, що я маю віру, я вірю в Господа, я є християнин, а якщо маю добрих діл, немає. Якщо я не святкую своїм життям, що я є християнин, яка польза з такої віри? Сьогодні, коли не запитаєш, ти хрещен? Да, я хрещен. Але коли подивишся на їхнє життя, їх життя не відповідає Слову Божому. Яка польза з такої віри, що він каже, да, я віруючий. Сьогодні тисячі людей. І статистика говорить про те, що сьогодні більше мільярда так званих християн. Але Христос каже, не бойся, мале стадо, бо вам Господь благовіл дати Царство Небесне, тих, які виконують Слово Боже, які мають віру і мають діла. Віра йде впереді. Але потім віра супроводжується ділами. Я доказую свою віру тим, що я доказую ділами. Ось як доказав зараз Авраам свою віру. Господь звернувся до нього і казав, Авраам, візьми сина твого, єдинство твого, і принеси мені жертву на одній з гір. І Авраам каже, от я, бере свого сина, йде на ту гору, приносити жертву. Доказує, що він має живу віру. Бо він вірив, слово Божа, що Господь сильний навіть із мертвих воскресить Ісаака. Доказав до останнього, був вірний Богові. Не на словах, а на ділі. Якщо наша віра тільки на словах, яка користь нам? Ніякої буде пользи в такої вірі. Є віра мертва, яка віра без діл мертва. Скажіть, така віра спасе нас? Але є віра святая, є віра божественна. Кай мейте віру Божу, казав Христос. Бо якщо будете мати віру Божу, скажіть горесій, передвиньте верність в море, і не осумнітесь, буде вам Божа віра, свята віра. І апостол Іуда каже, назидаю себе найсвятейшій вірі вашій, молясь Духу Святим, сохраняйте себе в любові Божій. Найсвятейша віра. І тому дуже важливо нам перевіряти, а яка в нас віра? Чи вона просто на устах, і ми кажемо, да, я віруючий. Я можу сказати, да, я хрещен. А яка буде польза? Наша віра має супроводжуватися ділами. Маємо доказати, на самом ділі, наша поведінка, наш внешній вид, скрізь, наш лексикон має говорити про те, що да, я віруючий, в мене є жива віра. І тому хай Господь допоможе нам віру свою доказати ділами. Ви знаєте, слово Боже каже про те, що в спорах немає ніякої пользи. І каже Екклезіаст, коли людина спорить, така буває людина, яка постійно любить спорити, доказувати свою правоту. Немає пользи. І апостол Павел там посвящає 11 розділ євреям, говорить про те, що жінка, коли ростить волоси, така для нього та честь. Но коли мужчина ростить волоси, він безчестить свою голову. Коли жінка покриває свою голову, там цілий цей розділ говорить, як правильно поступати. Прості такі речі. А сьогодні кажуть, та то законники, та про що ви кажете? Та що ви сіть не буде спасатися? Питання зовсім не спасіння, виконання Божого Слова. І далі апостол Павел писав, говорив, потім каже, але якщо хто захоче спорити, у нас нет, каже, нужди такої, або у нас нет такої привички такої спорити. Тобто поступайте, як знаєте, але в спорах немає ніякої пользи. Каже, у нас нет такої привички, щоб спорити з вами. І апостол Павел дає нам принципи християнського життя, правильно як поступати. Ви знаєте, Слово Боже говорить про те, що ділаючи ідолів, поклоняючи ідола, не мають ніякої користі, не мають ніякої пользи з того. Ісаїя 44 розділ, 9 віршик. Давайте
Якщо можете, просвітіть, будь ласка, 44 розділ, 9 віршика. «Ділающих ідолов, всі нічтожні, ділающих ідолов, всі нічтожні, і вожделіняючие їх не принесу, не приносять ніякої пользы, і вони самі себе свидетельствуют о том, вони не видят і не розуміють, і потім будуть пострамлені». Видаєте, коли в старому заповіті язичники робили собі ідолів, їм поклонялися, але коли Господь, нема з них ніякої пользы, вони не чують, вони не бачать, вони не допомагають. І тому як важлива нам, ви знаєте, сьогодні розуміти. Звісно, сьогодні ми не вирізаємо ніяких ідолів, хоча є такі, я бачу, що особливо китайці, які мають своїх таких невеличких ідолів, ставлять себе на столикові і ждуть їх якоїсь помощі, защити. Казав Господь, нет от них ніякої пользы. Коли іскусний чоловік бере собі кусок дерева, і з нього вирізає собі ідола, ставить його і молиться до нього. Але Господь цього не має. Дорога молодь, що являється сьогодні в нас ідолом? Да, ми не вирізаємося дерев'яних ідолів. Ми не виливаємо те, як зараз Ізраїль попросив у Аарона. Аарон, Мойсія немає. Він на горі вже 40 днів. Хто я за день подівся? Дай нам Бога. І тому дай нам Бога, щоб який вів би нас далі в обітовану землю. І ви знаєте, і Аарон не пободрствував. І вилив ідола, і поставив для них сільця цього. І вони стали поклонятися, танцювати перед ним. І ви знаєте, Господь це не сподобалося. Господь сказав Мойсею: «Мойсею, стань в сторонку, я істреблю цей народ, тому що народ цей особливо непокорний, а від тебе я призведу прекрасний благословений народ». Але Мойсей став защиту, і це спасло. Як часто Ізраїль обращався до ідолів, які не помагали, які не спасали, які не чули і не бачили. Сьогодні ідоли. Ви знаєте, коли ви увлікаєтеся спортом, це буває ідол, багато часу виділяєте. Все, що стоїть на першому місці у вас, являється ідолом. Те, до чого приязне серце ваше, з чим не можете розв'язатися, розчитатися, попрощатися, являється ідолом. Прості бувають речі такі, не гріховні. Але якщо ти, людина, християнин, прив'язаний до того, і ти перше місце до нього віддаєш не Христу, не Царству Божому, а цим речам, земним, простим речам, це являється ідолом. Ідолом може бути телевізор, ідолом може бути телефон, в якому ти можеш дуже часто сидіти і всякі грязні речі в ньому дивитися і слухати. Це буде ідолом. Ідолом може бути спорт, якому ти увлікаєшся. І там бережіть себе, не принесе користі ніякий ідол. Слідуючи, що ми маємо розуміти, що являється дуже опасним для нас. Христос в 5 розділі Марка 26 вірша розказує нам історію за одну жінку, яка боліла або мала болість в цьому тілі кровотечення. І Біблія каже про те, що вона витратила все на врачів, і не принесло їм ніякої пользи. Не отримала ніякої пользи від того, лікувала себе, старалася шукати спеціалістів, і не принесло ніякої пользи. Потратили всі средства, і не принесло пользи. Ви знаєте, я не проти врачів, я завжди це кажу. Я казав Ігору, в цей час кризи, Ігор, направляйся до врачів. Тому що, дивіться, ми молимося, будемо молитися, хай Бог дасть їм мудрості. Але є моменти, коли треба бути дуже осторожними. Є народна медицина, є ігловкалування, є різні такі, ви знаєте, цілителі, до яких не принесе вам пользи, потратите гроші і прийдете до хужого состояння. Крім того, є ще опасні речі в тому питанні. До врачів просто в госпіталь поїдьте тоді, коли треба. Але буває, вони безсильні. Ми віримо, є сильний Бог, там не кінчається людське, починається Боже. Не принесло їм пользи цієї жінки, яка потратила на тогдашніх врачів все. Прийшло до хорошого положення, зрозуміла, все, я не маю здоров'я, є Ісус. І коли я до нього доторкнусь, до краю одежі, получу ісцілення, так і зробила. Проторкнулася через толпу, проторкнулася до краю одежі з вірою, получила ісцілення, получила свободу. Є Господь, дорогі мої, бережи вас Бог підставляти голосу під ті руки, які для вас не зрозуміли є. Бережи вас Бог і до таких всяких цілителів, які для вас не зрозуміли є. Будьте осторожні. Особливо на Україні, коли прийшла свобода, коли розвалився Радянський Союз, коли стали країни вже самостоятельні, появилось дуже багато цілителів, багато екстрасенсів, і багато людей зверталися на їхню допомогу. А що, проблему маю? Треба йти, щоб хтось допоміг мені. І ви знаєте, попадали в біду, буває людина. Мало того, що пользу не приносить, а буває в біду заганяє. Я пам'ятаю такий случай в нас на Волинську, коли один чоловік, який покаявся, не мав ще познання ніякого глибокого. І одного разу на роботі з його співпрацівникою він пожалувався. Так щось голова болить постійно, не перестає боліти. Він працював в шахті. А цей каже: «Ти знаєш, я знаю одного чоловіка, піди до нього, зніме твої головні болі».
і не буде голова боліти. І він в своїй неопитості, не розуміючи ще, новообращений, рішив звернутися до чоловіка, посоветував його товариш по роботі. І він пішов, да, він зустрівся з цим чоловіком, той чоловік щось написав, якусь записочку, зложив її, положив йому карманчик сюди і каже, ото знайка, поки ця записочка буде в тебе карманчику, голова не буде боліти, але не розвертай, не читай її, все, ти можеш бути свобідний. Щось там він пошептав йому, поговорив і відправив. Ви знаєте, приходить день-два, голова перестала боліти. І цей чоловік ходить, каже, да, дійсно, голова не болить, не болить, перестала. Але ви знаєте, ми люди є любопитні, і в нього любопитство взяло верх. Ну як так не прочитати? Ну як так не глянути, що це за записочка? Він взяв її, достав з кармана, розкрив її і став читати. Вельзеул, Вельзеул, зніми мої головні болі, а після смерті обіцяю тобі душу свою. Коли він це прочитав, зрозумів. Хоча не мав опиту, але зрозумів. Я попав в халепу, я попав в біду. І він зразу до нашого просвітля і став йому розказувати, і сповідуватися, каятися. Я не знав, мене направив один чоловік, але таку записочку він мені написав. Голова перестала боліти. Брат Федор звершив за нього молитву, завершив молитву, попросив Господа, Боже, освободи цього чоловіка, простити йому за його неопитність, незнання, і дай йому здоров'я, і зцілити його. Господь простив йому, і зцілив, і далі їм вже не боліла йому голова. Але як важливо нам бодрствувати і бути дуже обережними. Ви знаєте, дуже багато сьогодні різних є служителів, так званих евангелістів, які призивають, приходьте сюди, запрошують наперед, давайте ставайте на коліна, будемо за вас молитися, покласти руки. Будьте обережні, не під всякі руки підставляйте свою голову. Будьте в тому питанні осторожні. І не до всяких людей направляйте за тим, щоб отримати оздоровлення. Ви знаєте, апостол Павло зараз теж мав тілесний недуг. І він звертався до Господа, знав, куди треба йти. І казав, я трижди умовляв Господа, Боже, удали це жало плоті від мене. Воно мені мішає, мішає праці на Диві Божій. Але Господь казав, Савел або Павло, це для тебе на твій благо. Чтобы ты не превозносился, чтобы я не превозносился, с различайности откровений, дано мне та жало плоть. И когда Господь сказал, доволен ли тебя, Савл, Павел, моей благодати, потому что сила моя совершается в немощи. И апостол Павел с тем смирился, осталась немощь, за которой мог жить, працювати, она ему докучала. Але вы знаете, бывают такие моменты, когда что-то до нас остается. Мы маємо с тем смириться, если мы говорим, дійсно, это от Господа. Але еще раз скажу, пока сердце бьется в груди, маємо право до Господа звертатися і просити, Боже, ісцели, дай здоров'я. Тому що з болезнью дуже важко жити, коли не докучає щось. Слідуюче, що я хотів сказати, особливо це торкається молоді, дітей. Та й нас усіх. Євреям 13 розділ, 17 віршик. Будь ласка, висвітліть. Повинуйтесь наставникам вашим, і будьте покорні, бо вони неосипно пекуться о душах ваших, як об'язані дать отчет, щоб вони не унывали, чтобы они это делали с радостью, а не воздыхая, ибо это для вас не полезно. Дорогая молодь, дорогие дети, повинуйтесь вашим наставникам, прежде всего, это ваши батьки, чтобы ваши батьки не воздыхали, чтобы они сказали, ох, сколько здесь дети мои причиняют мне боли, сколько недоспанных ночей, чтобы они радовались и вас благословляли. На венчании я часто говорю молодым, молоді, дорогі мої, невеста, жених, создайте такі условия. І до молодежі звертайтесь, щоб ваші батьки вас благословили з відкритим серцем. Прекрасна молода пара, благословити Господь, щоб церква не воздихала, щоб дійсно благословила вас. Як важливо нам, щоб наші наставники, щоб служителя не воздихали від членів церкви, але благословляли, але йшли в собрання, щоб регентя не воздихали, як важко працювати з цим хором, підростковим, молодіжним, дитячим, або навіть взрослим хором, а щоб йшли з радістю. О, це прекрасні харисти, я йду на співанку, вони добрі, послушні, вони активні, вони не пропускають співанки, щоб вони не воздихали, тому що для вас це не полезно. Пам'ятайте, якщо батьки, дорогі дітки, діти, дорога молодь, воздыхаете от наше життя, от наше непослушание. Для нас это не полезно. Оно отдаст и отразится на житті нашему, майбутньому. Захочете жениться, выходите заміж, а потом воно це все, що сіяли, придется пожинати. И тому создавайте такие условия. Любіть, поважайте ваших батьків, шануйте ваших наставників, чтобы они не воздыхали. Для всех, кто трудится, ще раз скажу, які трудяться з вами, создавай такі условия, щоб ті труженики приймали, любили цю працю і не воздихали. Слідуюче, не приносять пользи ніякі неправильні прибутки, неправильне багатство, неправильна розплата
з своїми робочими не принесе нам пользы. І тому дуже важливо нам правильно поступати. Притчі 10.2. Будь ласка, якщо можна висвітлити. Притчі 10.2. Не доставляють пользы сокровища неправедные. Правда же избавляет от смерти. Неправильный прибуток не принесе вам пользы. Якщо вже сьогодні брат Віктор нагадував, скоро буде заповняння такси. І тому цей прибуток неправильно, якщо неправильно заповняєте таксу, не принесе нам пользы. Всякі прибутки нечесті не принесуть нам пользы. Вроді сьогодні я вже збагатився, щось получив, щось маю, але воно потом за нього прийдеться платити дорогу ціну. Не принесе нам пользы. Якщо ми вважаємо, що наш робочий не заслуговує того, що я маю йому платити, хватить йому там таку суму, саме мінімальну, а хай він працює тяжко, не принесе нам пользы. Во всіх питаннях ми маємо бути чесними, чесно розплачуватися, чесно получати зарплату або прибутки, тому що нам не принесе пользы всякі неправильні прибутки. Ще одне. Неправильний прийом пищі, пітья не принесе нам пользы. Молодіж, дорогая, це для вас. Якщо ви хочете компенсувати своє недосипання, поспали 4-5 годин, а потім energy drink компенсує це, не принесе вам пользы, розрушаєте своє здоров'я, свій організм. Наше тіло – це храм живущого нас Святого Духа. Ми маємо дбати за своє тіло, правильно питатися. Ви знаєте, всі болезні в основному. Я думаю, що наші медики, які є в церкві, сьогодні мені це підтвердять. Три речі, які ми повинні розуміти. Неправильне питання, неправильний відпочинок, сон, недосипання постійно і нервні стреси. Оце якраз і заболівання наші. Це і сахарний діабет, це і високе давлення, це і сердечні всякі болезні. І тому дуже важливо нам правильно питатися, правильно потребляти пищу. Якщо ви любите такі фастфуд, я не раз про це говорю. Дорогенькі, запам'ятайте, здорова їжа, та, що готовить вам ваша мама. Пользується тим. Вам хочеться постійно десь ресторан, піцу. Розказував мені один брат наш, який добре я знаю. Мене каже, кожен день була піца, кожен вечір. Я кажу, вчився в коледжі, і кожен день піца, піца, піца. Я змарнував свій желудок. Я кажу, чому ти такий худий? Чому не поправляєш? Змарнував свій желудок. Так довго приходиться восстанавливати своє здоров'я. Чому? Бо постійно одне й те саме піца, а вона не приносить пользу. Тому дуже будьте в тому питанні осторожними. Ви знаєте, потреблюємо багато кофе, бо я хочу компенсувати те, що я не досипаю, що я перетомлений. Я люблю чашку кофе зранку випити. І зі мною дружина інколи, коли вона боє, забирає цю чашку кофе. Така, Валентина, одну чашку в день, нічого страшного, не принесе шкоди великої. Но хто зловживає тим, хто бере дуже кофе стронг, сильне кофе, звісно, не принесе пользу. А energy drink, дорога молодь, забудьтесь про нього. Red Bull і останній energy drink, вона розрушає ваше тіло. І тому не користуйтеся ним. Я вас прошу в ім'я Господа. Не компенсовуйте. Часто лягайте спати, а потім рано підніматися на роботу. Краще, коли спіть нормально, але употребляйте. Біблія каже про те, що апостол Павло, піща не приближає к Богу і не удаляє. На піща розрушає ваш організм, ваше здоров'я. Бережіть себе в тому питанні. І будьте дуже обережні. Ще одне, яке дуже торкається молодежі. І бо тілесний апостол Павло каже послання до Тимофія. Перше послання Тимофія 4.8. Перше послання Тимофія. Думаю, що молодь знає це місце писання. І бо тілесне упражнення мало полезне. Но є речі, які на все полезне. А благочестя на все полезне. Звісно, не скажеш, що зовсім безполезне. Гріховні ці речі. Ні-ні. Тілесні упражнення, якщо ви працюєте в офісі, цілий день сидите за комп'ютером, да, підіть трошки, порозминайтеся. Нормально це, нормально. Но коли увлікаєтесь спортом, це вже ідол, треба каятися і не увлікатися ніколи спортом. Коли просто ви розминаєтеся. Видаєте, вчора ми довго бесідували ще з Віктором Вронським. І тоді молодіж, моя, діти задають питання, а чи можна там волейбол пограти, чи можна десь деякі ігри грати. Є речі, які розвивають наш розум, але є речі, особливо ігри і всякі комп'ютерні, які ведуть нас в біду. І може така бути біда, що потім прийдеться довго молитися і поститься, щоб Господь освободив тих людей. Бережіться цього, це не полезне. Комп'ютерні ігри – це гріховне, це опасне. Бережіть себе, молодіж, дорогі мої, і тілесні упражнення. Хочете трошки просто інколи sometimes поїхати, поіграти в волейбол, нічого страшного. Але якщо ви постійно цим увлікаєтеся, якщо ви тратите на це не час, якщо ви не досипаєте, це не полезно для вас. А тим більше спорт, спорт – це є вже завісимость, не увлікайтеся спортом. Для нас, християн, не можна увлікатися спортом. Ви знаєте, я знаю те,
що коли йшли, особливо ще раніше, коли не були на карантині, йшов футбол, так часто молоді в собранні деякі нема. Вони раді, хто в футболах, щоб йти дивитися, хто що виграє, чи наш Сієтл. Вони оставляли собрання. Це вже навіть не то, що не поїзд, це вже гріховне. Молодіж, дорогі, бійтеся цього і будьте обережні. Не увлікайтеся тим. Воно для вас не полезно. І тому всьому не позволітно, но нічого не должно обладати мною. Якщо воно вже вас, вами обладає, якщо ви не можете цим, ви знаєте, володіти, то бійтеся цього, тому що воно заведе вас не туди, куди треба. Я думаю, що можна було багато що говорити, але я останніше, на чому я хочу зупинитися, і ми йдемо до кінця, наш час уйшов. Невірні обіцяння для нас не полезні. Даже пророчество всяке, дорогенькі мої, будьте обережні. Є слово, яке від Господа серед тисячі голосів, є Божий голос. Як важливо нам зрозуміти, знати, навчитися розпізнавати серед тисячі голосів Божий голос. До Єремії зараз приходить старейший і казав: Єремія, помолися Богу, тому що Навуходоносор йде на нас, хоче осадити Єрусалим. Єремія каже: добре, помолився, сказав їм слово, яке від Господа. Ні, не Господь говорив тобі, не приймали. Але вони себе утішали ложним пророчеством. Вони утішали себе ложними, ви знаєте, обіцяннями, які обіцяли їх лжепророки. І дивіться, до чого воно привело. Привело до того, що Ізраїль пішов в плен, в Вавилон, що Єрусалім був розрушений, храм був розрушений. Дивіться, яка 7 розділ Єремії, 6 вірша. Не будете притісняти іноземця. Даже вище 4 вірша. Не надійтесь на обманчиві слова. Здесь храм Господень, храм Господень, храм Господень. Но если совсем исправите пути ваши и деяния ваши, если будете верно производить суд между человеком и соперником его, не будете притеснять иноплеменника или иноземца, сироты и вдовы, проливать невинной крови на месте этом, и не пойдете во след иных богов на беду себе, то я оставлю вас жить на месте этом, на этой земле, которую дал отцам вашим в роды родов. Вот вы надеетесь на обманчивые слова, которые не принесут вам никакой пользы. Вы надеетесь на обманчивые слова. Обманывали эти пророки сейчас израильтян. И они считали, что Иерусалима на куда-то не возьме. Ні. Але Єремія, який получав слово від Господа, не приймав цього слова, кидали в яму його, постійно в полошенні був. Єремія вже казав одного разу: все, більше не буду пророкувати, тому що не приймаю слова. А так внутрі в костях моїх огонь горів. Я знову пророкував, за що я часто получав. Важливо нам розуміти, де Божий голос. Одного разу Ахав звернувся до Єсафата і каже: Рамов Галаадський, це наш. Прийшов той час забрати його від сіріян. Пойдеш з нами на війну з Рамов Галаадським? А Єсафат, який породився з нечестивим царем Ахавом, каже: як ти, так я, як твої коні, так мої коні. Ви знаєте, не зрозумів. Господь не советував дружити з нечестивими людьми, але і помагати їм. Але Єсафат пішов. Але каже: давайте, ну, ми запитаємо, що скаже Господь. І покликав Ахав 40 пророків своїх. І вони почали пророкувати: іди, буде успіх. Але обманювали його. Це не було слово від Господа. Це дух жив ішов всіх пророків Ахава. Але був ще один пророк Міхей. І Асафат зрозумів, каже: нет ли здесь пророка Господнього? Є ще там один, але я не люблю його. Він не пророкує мені ніколи нічого доброго. Не говори так, царка, позови його, каже Асафат, благочестивий цар іудейський. Покликав Міхея. Як непросто, як нелегко вийти проти течії, пророкувати те, що прийдеться, за що пожинати, можливо, на цій землі. І тому Міхей хоче як-то вроді угодити, хочете так, добре, хай буде так, іди, буде успіх. Але Єсафат зрозумів, говори тільки те, що каже тобі Господь. Якщо так, і починаю пророкувати. Я бачу Ізраїль, який розпорошений, як овця, не має ще пастора, не буде йому успіха. І ви знаєте, коли послухається Ахав, і каже: подивись, каже, бач, каже, чи я не говорив тобі, всі пророки добре пророкують. А один Міхей завжди пророкує те, що мені не подобається, вопреки мене, проти мене. І знаєте, Ахав не послухався те, що говорив Господь через Міхея. Це було від Господа слово. І так, обіцяли ці пророки, всі 40 пророків, іди, буде успіх. Але це були обманчиві слова, це не була правда. І це ложне обіцяння не принесли пользу. Довели Ахаву до того, що там на війні він загинув. Хоча все зробив з своєї сторони, переодівся, а одівся Єсафат в царській одежі. А ви знаєте, слуги сіріян, чи цар сірійський казав слугам своїм: вбивайте тільки одного царя. І ви знаєте, коли побачили царя Єсафата, кинулись на нього, він закричав. І вони зрозуміли: ні, це не є цар Ахав. І повернули від нього. Але Біблія каже, один
воїн, случайно натягнув свою, взяв свій лук, натягнув стрілу свою і попав прямо між шви лад у Ахава, який був поранений. І казав, відвезіть мене із поля боя, тому що я є поранений. Стріла та попала між шви лад. І сповнилось слово пророче, яке Господь говорив через пророка Іллю. Це було явне слово від Господа. То місце, на якому лізали пси, кров на Офея, будуть лізати твою кров Ахав. За те, що так зробив. Дорогі мої, як важливо нам ніколи себе не успокаювати і не утішати. Навіть тим обіцянням, яке нам так подобається, яке нам так хочеться. Ой, так хочеться, щоб він був моїм женихом. І тому я піду упрошати. Ой, цей пророк мені недобре пророкує. Піду до другого. І цей недобре. До третього. О, знайшов те, що мені подобається. Все, я виходжу за нього заміж. А потім життя немає, а потім благословіння немає, а потім конфлікти постійно, а потім сім'я розпадається. Чому? А тому що шукав те, що мені сподобається, що мені буде до душі, до мого серця. Важливо нам не обманюватися ложними обіцяннями. І там будьмо в тому питанні мудрими, благорозумними і шукаємо те, що служить нам на пользу і на благословення. Хай Бог благословить нас цьому, щоб Господь дав нам мудрості поступати правильно і шукати те, що нам є благословенням і полезним. Ми йдемо до заключної молитви нашої. Ви знаєте, сьогодні немає в нас ніяких нужд, але я хочу зробити деякі об'яви. Будь ласка, хто не отримав вчора подарки для своїх дітей, сьогодні ви можете отримати їх. Будь ласка, підійдіть до тих, хто роздає подарки, і ви отримаєте подарок для ваших дітей. Якщо ви здавали гроші, маєте тільки підійдіть. Серед нас рано і в день була сестра Ольга, яка працює в реп-центрі, яка збирає фінанси на цей реп-центр. Як вона вже казала про те, що вони приймають людей, які залежні від наркотиків, від алкоголя, і допомагають їм, і працює з ними, і роблять це безкоштовно. Але за все відвечається євро. Вона привезла мандарини і форму і предлагає для нас купу, ми тим самим пожертвуємо на добру справу, на цей реп-центр. В неї ще осталось 30 ящиків форми. Я кажу, ну куди мені дівати їх? Можливо, я кажу, об'явити вечором, може хтось з людей купить. Вона спіла форма, але ви знаєте, я люблю спілу м'яку. Вона хороша на наш організм. Так що, будь ласка, якщо можете, купіть ще в неї цю форму, і тим самим ви пожертвуєте на діло Боже, на добру справу. Люба Квашук, яка просила члена церкви, браття з нею бесідували сьогодні зранку, вона є членом церкви. Так що, будь ласка, хай Бог благословить. Ще одне. У нас буде святкове зібрання. 27 числа, неділя, це буде останнє святкове зібрання, а в понеділок, 28 грудня, будь ласка, всі вчителя недільної і підліткової школи просимо вас на 7 годин вечора прийти в церкву. Ми хочемо з вами побесідувати, де щось з вами посоветувати, можливо, дати якусь пораду. Ну і там само дещо скажемо, особливо для підліткової школи. Ви знаєте, що вам треба директор підліткової школи, який би ставав би між служителями і між вами. Ми вам там представимо. І помолимося за вас, благословимо в кінці року. Хорошо? Так що, будь ласка, прийдіть на цю зустріч з служителями 28 грудня в понеділок, щоб ви зарані знали і планували свій час. Якщо в кого є яка нужда, будь ласка, скажіть, ми будемо мати нашу заключну молитву. Якщо немає, давайте приклонимо коліна. Вознесемо щиру молитву до Господа. Молимося. Боже, даже ми дякуємо тебе, Господь, за весь цей день прожитий, за всі зібрання, які мали, Господь, Бог, дякую тебе, Ісус,
за те, що ти даєш нам таку можливість, Господи, ми можемо чути Твоє Слово. Ми можемо радуватися в Духі Святому, Господь. Ми можемо перебувати в домі молитві перед Твоїм лицем. Ми можемо, Господь, обращати в молитві до Тебе, Ісус, чути прекрасні співи, разом співати в славу для Тебе. Боже наш, дякую Тобі, Господи, за ці можливості, Ісус. А саме головне, поможи нам цінити цими можливостями. Поможи нам дорожити зібраннями, Господь, ніколи їх не пропускати. Тоді, коли є можливість, Господи, Боже наш, я молю Тебе, благослови нашу церкву, Господь, благослови. Являй славу Твою народі Твоєму, благослови молодь нашу. Сьогодні ми дякуємо за нашу молодь, яка прекрасно співала сьогодні в цьому зібранні. І надальше благослови, дай їм мудре серце, поступати в усьому мудро, благорозумно, шукати те, що приносить користь для них, що приносить благословення для них, їхнє життя впереді. Впереді, Господь, життя, як дасть життя і прожити, Господь, їм треба виходити заміж, жениться, устраювати сім'ї, щоб їм получати благословення, Господь, щоб не пожинати потім біди, горе, Господь, а пожинати благословення від Тебе. Поможи сьогодні вже правильно строїти, Господь, відношення з Тобою, Ісус. Благословити, Господь, дітей наших благослови. Дай, щоб вони виростали послушними, добрими, послушні були батькам своїм, щоб батьки не воздихали, Ісус, дорогі, тому що для їх це не полезно. Я моляю, благослови, Господь, діток наших, Господь, бережи їх. Так багато у нас дітей, Господь, і в нас переживання. Це останній час, коли гріхи беззаконня множаються. Боже, збережи їх для Царства Небесного. Збережи цього комп'ютера і телефона. Як часто і багато часу вони вділяють, Господь, для цього телефону, Господь. Бережи їх, щоб вони ніколи, Господь, не увлікалися нічим нечистим, Господь, грязним. Боже, тому що там є дуже багато грязі, дуже багато, Господь, гріха і беззаконня. Бережи їх. А коли вони користують, щоб ви правильно користувалися, я умоляю Тебе, Ісус, благословити їх. Ісус, дорогий, я прошу Тебе ще в цей час, благослови хворих, ісцеляй хворих, являй силу і славу Твою, спасай грішників, навертай на дорогу правди тих, хто йшов від Тебе, роби свою роботу, почуй молитву батьків, молитву церкви Твоєї, Господь, наша молитва у Тебе за край, за Америку. Боже наш, далі проходить небагатий Господь, далі Господь йде незрозуміле положення, вибори президентами. Нашого президента, Господь, наша молитва до Тебе, дай нам такого президента, який мав би страх Ти божественний. Ісус, дорогий, хай розрішиться це питання, але на благо для Тебе, для народу Твого. Ісус, дорогий, і саме головне, щоб вас торжествувала справедливість Твоя. Боже, благослови. Благослови цей край. Збережи цей край біди від нещастя. Збережи всякий, Господь, неполадок. Ісус, дорогий, бережи. Я Тебе прошу від цих недобрих, Господь, протестів, які бували, Господь. Влітку, Господь, та живок, бережи Америку, храни города наші, храни дома наші, бережи народ від болезні, Господь, і цієї епідемії, городи, Господь, бережи, а той, хто є ще хворий, ісцеляй, Господь, і благослови кожне серце. Ми всі нуждаємося в Тобі, ми хочемо цій землі так жити, щоб догодити Тобі, виконати волю Твою, прославити Тебе і чекати славного дня, коли Ти прийдеш забрати свою церкву і цієї землі. Поможи нам бути вірними Тобі до кінця життя. Боже, получити нам вінець правди. За всі милості блага Твої, за це зібрання. Прийми за все подяку. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь.